Новорічну ніч, як і до того, діла комендантська година з 12 години ночі до 5 години ранку. І приємно, що громадяни почули наші звернення, дотримуються встановлених для цього періоду часу правил. І жодного правопорушення в місті Хмельницькому у святковий період не було зафіксовано. Хоча в місті посилено працювали патрулі і загалом весь особовий склад був готовий до того, що будь-якої миті можна буде зібратися швидко. Але все пройшло спокійно, правопорушень не було, практично людей в місті не було, лише деякі поодинокі громадяни десь діставалися чи з вокзалу, чи з гостей додому. В них перевіряли документи, з'ясовували, хто вони, куди прямують, після цього відпускали. Дуже приємно, що нас почули і все пройшло спокійно. Що стосується застосування піротехнічних засобів, таких фактів також не було зафіксовано, скарги від громадян не надходило. Дуже приємно, що люди зрозуміли наше звернення. Навіть не з точки зору юридичної, а з точки зору людської, тому що ми просили не використовувати піротехніку, бо це лякає надзвичайно військовий період і людей, і тварин.